навчання, наші любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми проводимо урок фізичної культури для учнів других класів Одеської школи номер 31. Сьогодні ми продовжимо з вами виконувати вправи з гімнастичною палицею. Перша вправа. Беремо палицю в праву руку. Відводимо руку в сторону і голівку повертаємо за рукою. Переставляємо палицю в праву руку, відводимо, голівку повертаємо в сторону. І так пішли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А зараз виконуємо вправу веслування. Витягнуті ручки вперед і імітуємо веслування. Раз, два, три, чотири. Ручка рівненька. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Наступна вправа. Ноги ставимо на ширині плечей. Ручки з палицею вгорі. Нахили виконуємо вправу в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Наступна вправа. Гімнастичну палицю заводимо за спину, тримаючи її ліктями рук. Ноги ставимо на ширині плечей. Виконуємо нахили. В праву сторону, вліву, вперед, назад. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, стій. Остання вправа. Кладемо палицю на підлогу. Виконуємо перестрибування через палицю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, стій. Відновлюємо дихання. Плавно піднімаючи ручки вгору, робимо вдих, опускаючи ручки, видих. І ще раз. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. Будьте здорові! До нових зустрічей!